Студентка одного з сумських вишів випала з 7-го поверху. Нині міліція з'ясовує обставини смерті. Серед основних версій – самогубство. Тіло 19-річної дівчини знайшов вранці 26 березня перехожий біля багатоповерхівки, у якій вона проживала. Сусіди говорять, загибла знімала квартиру на першому поверсі. Останні години її життя збирають по крихтах. Вона була дуже сильно випивши, вийшла покурити. Вони були з другом у нього, вони поссорилися. За попередньою інформацією, після цього дівчина піднялась на кілька поверхів вище і вистрибнула. На це вказують матеріали огляду місця трагедії. Службовий собака вивів правоохоронців на 7-й поверх будинку, з якого, вірогідно за все, і вистрибнула дівчина. Також на її тілі не виявлено жодних тілесних ушкоджень, які б вказували на насильницьку смерть. Що саме стало причиною загибелі дівчини, наразі досліджують, тривають слідчі дії та працюють експерти.